Під час засідання адвокат Володимира Білішевича Максим Майка звернувся з клопотанням провести повторне дослідження судових обставин вбивства. Батьки вбитого прокурор Ірина Єдинак заперечили. Клопотання головуючий суддя Ігор Ваврів відхилив. Під час дебатів адвокат обвинуваченого Сергія Терендеха Володимир Твердохліб просив ще раз дослідити місце падіння вбитого Віталія Гнатишина та скасувати обвинувальний вирок як незаконний. Адвокат родини Віталія Гнатишина Павло Варода заявив, що надав усі докази вини Сергія Терендеха та Володимира Білішевича, тому вважає вирок Тернопільського міськрайонного суду справедливим. В останньому слові, яке надали обвинуваченим, вони просили вибачення у батьків Віталія Гнатишина. Сергій Терендех зробив це через відеозв'язок із слідчого ізолятора. На таку ситуацію, що передбачити, що буде якась вибачання. Я хотів ще раз теж вибачити звіту. Хотів сказати, що я неодноразово вибачався, і моя сім'я вибачалася, і це щиро було. Після перерви головуючий суддя Ігор Ваврів оголосив рішення. Колеги судді ухвалили апеляційні скарги захисника обвинуваченого Терендеха, адвоката Твердохліб та обвинуваченого Білішевича залишити без задоволення. Ухвала може бути оскаржена безпосередньо до суду касаційної інстанції протягом 3 місяців в неї проголошена. Під час оголошення рішення адвокатів обвинувачених у вбивстві у залі суду не було. Обвинувачений Володимир Білішевич вийшов із зали після того, як рішення зачитали. Мама вбитого Віталія Гнатишина Галина Гнатишин сказала. Знали, що вирок повинен бути і обвинувачені повинні нести покарання згідно тих статей, які їм висунули у Тернопільському міськрайонному суді. І вони повинні нести відповідальність за вбивство нашого сина. Анжела Шова, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.